Козак в усі часи був вільним та незалежним. Мабуть, такі риси передалися, і нашому козакові сіромасі. Отож, зустрічаємо, раді бачити, козак сіромаха сьогодні в нашій студії. Доїхав. Ти якраз з потягу до нас у студію. Ми знаємо, що це так тебе взагалі запросити. Дуже складно, бо ти завжди в роз'їздах і в тебе постійно якісь справи. Що зараз, що зараз тебе взагалі тримає, чим ти займаєшся і як поживаєш? Розкажи, будь ласка. Як кажуть, слава Богу, у нас все добре. Ми там, де ми маємо бути, коли потрібно, то мандри рушаємо, займаємося всім, що Бог дає, тому що козак -то є людина вільна, От. тому ми не маємо прив'язуватись ні до чого. Ні до жінок, не до зброї, ні до грошей. тобі ж Використовуємо лише тільки те, що приходить тут, зараз і тепер. І радіємо тому, що в нас є, цінуємо те, що в нас є. Тому, слава Богу, мандри, як кажуть, мандри в мантри, то натхнення, але коли ми Приїжджаємо на місце звідки ми виїхали, то ми маємо реалізовувати все, що до нас прийшло в ці часи. Ти знаєш, ну пригощайся чаєм. Я знаєш, хотіла тобі сказати, що насправді ти такий по духу, козак. Я раніше думала, що це в тебе такий сценічний образ. Ти в ньому отак знаходишся якийсь час, а потім повертаєшся вже до звичайного життя, де ти не зовсім козак. Але зараз бачу, що все не так. Тобто, ти, козак, завжди, завжди в помислах, в думках, і в усьому чим ти займаєшся, правда? Ну, козак то, мабуть, більше навіть. Навіть не хвороба, а прояв внутрішнього стану, особливо на цій землі, тому що ця земля вона унікальна не лише Україна, а саме Січиславщина, Дніпро, пороги, саме пороги від Дніпра до Запоріжжя. Це унікальне середовище, середовище. Можливо сказати космічного рівня, і те, що тут відбувається, тут є зв'язок і минулого, і майбутнього, і навіть те, що нині нам подавали в історії, як в школі, то, на жаль, там цього немає. А можливо, і добре, тому що є що шукати, є до чого прагнути, і взагалі життя наше багатовимірне. вимірне, так само коли сказати козак. А козаків вже ж було багато. І козаки, і козаки, і реєстрові, і козаки, і запорожці, і січовики, і хто є, хто було дуже важко зрозуміти. Але знову ж таки, козак це людина вільна. Перш за це людина. Зрозуміти, що таке людина. Навіть слово людина це багатовимірний простір. Людина це любов, добро на. Тоді вже стає питання, що таке любов. А любов це людина-боговідає. <ган> Уга, ага, а от скажи, Сермаха, в тебе хтось був із твоїх пращурів козаком? Ну звідки пішов вибір? Я просто от знаєш завжди думала. Ну звідки ти такий сам по собі, дуже творчий, дуже талановитий, здібний. Ти вмієш співати, грати, вмієш танцювати класно. У тебе стільки є номерів, а, ж, різножанрових шаблюку. Я просто все чекала, що ти шаблюку забереш з собою. Принесеш нам сюди в студію. Я переживаю, ну. що якби шаблюки на студію, тут а, ліхтарі попадали, ну, то бажано ти десь не. на природу виходити і ловити вже настрій. Ну розумієте, що на січ навіть приймали не лише ті, хто народжувався на цій землі. На січ приймали всіх, хто потрапив, а в ті часи взагалі дуже важко було туди потрапити. Та ж саме зараз потрапити в а, простір козацький, це означає відмовитися від того, що нам зручно. Вийти з під а, зручного вже комфортно становища. буде жити. Так, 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 так. Не то що некомфортно, треба вийти а, під інше бачення і вже отримати а, те, ж, щастя, насолоду, яке є насправді. Угу. Не а ти... Які є зараз у ну, коли колись раніше? Це ж були умови для вступу в козацтво, так. так чи зараз є вони, чи є якесь товариство, чи є козацькі общини, які можуть приймати за якимись критеріями, і чи вже вони є і зараз працюють Ну, слава Богу. Зараз у ці багата вона відокремилася, тому що зараз сприйняти те, що було раніше, майже неможливо. Тому є певні етапи. Є етап, наприклад, образотворчий. Як мистецтво. Тобто, mm -hmm. Те, що творить образ, вдягнувши на себе певний одяг, взявши певну зброю, намагатися якось розмовляти, рухатися. Є та ж сама співи, дуже легко вводять цей стан музика, є спорт, та ж, знову ж, козацький дух, витривалість терпіння. Та ж сама є ген. Який, якщо він є, нікуди не дінеш, навіть якщо він проявлений через декілька поколінь, і ти його нікуди не дінеш. По суті, є така байка, що козацький рід, який залишився в Білорусі, і вся час, коли Січ була розігнана, не всі козаки тут залишилися, були ті, хто зрозумів, що треба трішечки помандрувати, і тим самим залишити те, що було. Тому що знову ж до історії не все дійшло. Був такий козак-корж, який передав той настрій, передав ті традиції, які до нього дійшли. Але те, що розповідалось мені в Білорусі, наприклад, там, де я багато часу в дитинстві провів, то я те, що там почув, не чув тут. І теж був дуже здивований, і тоді я цього не розумів, воно пішло під корку кудись. Mm -hmm. Але буквально останні часи мого життя тут, в Україні, мабуть, перед війною, десь в 13-му році це проявилося на півсюдомому рівні. Я навіть не розумів для чого. Саме до цього часу я навіть не розмовляв українською мовою, тому що це було для мене занадто важко, складно. Чому? Тому що знову ж це інший простір. Я з дитинства розмовляв, знав білоруську саме таке дя... Дя... дяровня, як в Білорусі каже, деревенська мова. Але і зрозуміло, що в Дніпрі розмовляти українською мовою це майже було неможливо. Знову ж так само кажуть, що село, і всі відразу намагалися через суджик переходити на російську мову. Але я мріяв про українську мову. Я дуже мріяв саме з дитинства, коли приїжджав ще в радянські часи в Україну. І перше слово, яке почув в Дніпрі від циган – «Мама, ти диви. І це слово мені закарбувалося так в пам'яті в серці, що навіть живучи в Білорусі, в білоруській мові немає диви. І я гляді. Uh -huh. Але диви, такого слова немає. Я постійно це диво, як квітка. Вона uh -huh. розквітала. Я медитував на це слово диви, диви, диво, диво, диви, диви, А Ти скажи, Сермахов, вже зараз ти українською спілкуєшся скрізь завжди чи переходиш навіть у вісні. Uh -huh. Навіть у вісні мати питає, чому ти почав розмовляти українською мову тоді ще? Як кажу, ма так смачно? Що не можу на російську навіть переходити. Коли переходжу на російську мову, це занадто багато гніву зібралося. В українській мові цей стан передати важко. Ну, скажи, ти от ти ж військ воював так, з 14-го року? Так, був спецпідрозділ Добробата. Потім він був переформований в МВС Сячеслав. З побратимами козаками збиралися, спілкувалися, і я кажу, слава Богу, те, що я був з ними, те, що я відчув це українське братерство, яке в екстремальних ситуаціях воно проявляється, і ти це нічим не купиш, і обміняти на щось інше неможливо. А скажи, тебе от пізнають, взагалі знають, що ти козак Сіромаха на вулиці. Люди підходять якось там. Розуміють, що ти козак. Ну ти так собі бачиш, зробив таку зачіску, вуса відпустив. Тобто ти ж такий козак козак Ну зачіску я зробив, тому що мені мій вчитель дав як наказ. Це теж певний стан, певний рівень і певна відповідальність. Угу. Тому про просто зробити зачіску теж неможливо, тому що. Знову ж таки, це і певне сприйняття світу, так само, як волоси, це є як антенна, яка зв сприймає зв'язок. Зв і Тому зараз я прибрав зайво, щоб воно мене не заважало, і я чітко бачив свій напрямок життя. А з приводу впізнання буває так, що я впізнаю, там де не очікуєш. Зазвичай, от як ми з моїм побратимом Каліною колись мандрували по Києву і десь забріли, пішли навпростець, навманя, десь через хащі вигріли. Вилізли всі в той траві, і дівчата зустрічали. Кажуть, о, ви козак Сіромахи. <клес> я кажу, тю, а звідки ля ви впізнали мене? Я тут в шляпі, я тут в ряпехах, ви мене впізнаєте. <клес> тому, я знову ж це, мабуть, знову ж таки, цей дух, тому що можна передягнутись, можна як завгодно сховатися, але оця енергетика, яка є в людях, вона нікуди не дівається. І тому знову ж таки і мені це не належить Ви зрозумієте ще раз, що це слава Божя, mm -hmm. те, що відбулося на країні, голос або взагалі щоб не відбувалося далі, як у творчій творча людині. Творча людина це людина, яка керується вищими силами. І Якщо вона це розуміє, то вона дарує щастя людям. Якщо людина війшла в творчий простір, але вона не е, розуміє, кому це належить, хто тобі це дав, що саме господь проявляється через талант людини, навіть не тільки в співі танці. У кожної людини є своє покликання, у кожного людини є свій талант. Якщо людина розуміє кому це належить, нема тоді оцього грабства. <гум> Чому тому, що я розумію, що це все в цьому світі належить Батьку вишньому. Я не можу брати більше, ніж мені потрібно, добре розуміючи, кому все належить. В Такому стані може прагнути прожити хоч сотні, двісті чи триста років. О, ти знаєш ти завжди е, береш участь у різних е, шоу проєктах, Тебе вже знають, е, запрошують і розуміють, що ти даси саме той колорит, якого немає ні в кого. От ти дуже колоритний. Е, як ти думаєш, ти вже реалізувався? Чи ще є до чого прагнути і є ще що показувати? Якби я реалізувався вже, то мене, мабуть, на цій планеті вже не було. Тому, поки ми живемо, це питання, що я ще не зробив, що я ще маю віддати, що я можу пізнати, що я можу згадати. Це багато знову ж таки вимірне, тому що однозначно не може бути. Ми не лише тільки фізичне тіло, так само те, що відбувається, знову ж таки, є над чим працювати. А куди ти зараз йдеш? Ну, я маю на увазі у такому широкому форматі. Чи є в тебе зараз той напрямок, за яким ти хочеш слідувати, і не відходити від нього ніколи? Ну не відходити перше за все, це. Найдорожче, що є в людини, і від чого людина стає людиною, це розуміння своєї природи, перше за все. А у ну, мене є незавершені справи ще з 90-х років, коли творчість моя почалася. І я розумію, що я маю завершити ці справи, як те, що на Червоноруті ми свій час почали в 90-х роках, але воно не було завершено, тому що ми були молоді. Дурні, Чому? тому що знову ж таки знань не було, було багато пихатисті. Але зараз намагаємося зробити все те ж саме, але вже з розумінням, знаннями і зробити це якісно. Угу. А що не, саме? Якісно. Що це буде? Це, що це за проєкт такий? Ну, перше за все, ми це назвали з нашими хлопцями як та Сума. Це тантра, сутра, мантра, якщо пояснити на сучасний рівень. От. Але та сума це три ключа мамая. Це тим, е, чим володіли козаки саме того рівня, які не лише тільки сала, горілки, дівчата та зброя. А питання в тому, що зброя є знання. Mm -hmm. Саме тому, що людина, вона вже на тому рівні, коли вона спілкується з усіма живими істотами, не лише тільки з рідними, навіть е сприйняття ворога, як з -е тим, з ким ми можемо трішечки потанцювати, але mm -hmm. при цьому не маєте ненависті? Mm -hmm. Тобто певний, е дешка Латрія, як кажуть, місце, час і обставини. Сьогодні ми з тобою ворогуємо, але навіть якщо боя немає. Якщо ти до мене прийдеш в гості як людина, я тебе нагадую, я тобі дам і води переночувати. Але якщо ти приходиш як дика тварина, то знову ж таки я маю зробити все, щоб ти не руйнував те середовище, яке зроблене для людей, а не для тварин. Тварини живуть в Палям сірмах от ти, ти займаєшся волонтерством зараз і так. багато в чому допомагаєш своїм побратимам і взагалі тим людям, які е, і на передовій, і ті, які зараз в скрутних е, таких ситуаціях опинилися. Е, розкажи трошки про це. Ось е, що для тебе найголовніше зараз дати. От чим ти можеш віддячити? Як ти можеш співпрацювати з своїми побратимами? Мабуть, те, що я є там, де я є, хто знає де я знаходжуся, навіть якщо не знаю, зараз такий час, що всіх відчуття відкрилося, І якби не війна, мабуть, цього не сталося. І я не думаю про те, що я роблю. Я роблю те, що я можу робити прямо зараз. Сьогодні треба хліб пікти – будемо пікти хліб. Треба охороняти, будемо охороняти. Треба захистити, ми будемо захищати. Треба допомогти руками, ногами. Де концертам, де щось перенести, знову ж таки. В цьому немає проблеми. Руки є, ноги є. Допоможемо чим зможемо. Так, ну ось якщо патє папа, козак... потреба навіть я кажу, запрошувати. От, наприклад, в Пачаєв хлопці запросили, кажуть, зібрати треба гроші. Треба, запрошуємо тебе. Приїхали на концерт, люди всі плакали. Я не бачу, тому що я в стані медитації все одно я не можу. Це коли я танцюю, я можу дивитись на людей. Але коли казацькі байки, я входжу в інший світ простір і тут уже ну ще розкажеш нам час. колись цю байку, тому що ну Безково. часу не так багато в нашій студії. Час, але але, але знаєш, все одно хочеться почути від тебе те сокровенне, що ти завжди носиш, і ну хочеться побажати тобі тої злагоди, яка в тебе є завжди. От нехай вона буде завжди з тобою, і щоб ти її нікуди більше не, не розплескав, щоб ти це все тримав, те, що в тебе є. Всередині і е, зберігав іще надовго. Козак Сіромаха був сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що, що прийшов, що знайш... знайшов цей час. Дуже раді були сьогодні з тобою поспілкуватися. А ми зустрінемося з вами вже у п'ятницю, о 13.30. Тож дивіться, телеканал відкритий, не зволікайте, і все буде Україна!